Один день на службі в армії у Бердичеві на Житомирщині у 26-й артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича близько 500 школярів з регіону спробували відчути, як то бути армійцем. Учні шкіл області знайомилися з побутом і умовами проходження служби. Чи готові після побаченого поповнити лави Збройних сил, дізнавалася Юлія Синельникова. Школярам у тирі артбригади вперше дозволили стріляти бойовими набоями. За вправами уважно стежить інструктор. Це якось було більше як іграшка. Не знаю, враження були класні, було дуже весело. Скласти, розкласти я вже не перший раз, то не дуже важко. А ось стріляти, враження дуже позитивні. Складати і розбирати стрілецьку зброю – це обов'язкові навички усіх військовослужбовців ЗСУ. Найбільше сподобалось це розбирати автомат. І взагалі роздивлятися зброю. Крім того, дуже цікава техніка і спробувати посидіти в ній, роздивитися її, навіть спробувати покрутитися. Це дуже і весело, і дуже корисно. Артилеристи обладнали 11 локацій, де знайомлять школярів з військовою технікою. Армієць Сергій Підлісний називає свою 27-тонну самохідну установку «Гіацинт-С» не інакше, як… Красуня. Вона вже відбула в АТО. Відпрацювала, була на капремонті, зараз ми її відновили після бойових виїздів. Може працювати як на дизельному пальному, на бензині і на керосині. Запас ходу без дозаправки 500 кілометрів. День відкритих дверей не вперше влаштовують для старшокласників у 26-й артилерійській бригаді. Нині сюди завітали щонайменше 500 учнів з шкіл області. Це люди, які готові віддати своє життя за країну, це люди, які мене захищають, і це люди, власне, завдяки яким я зараз знаходжусь тут жива. Двері новозбудованої казарми, прально-лазневого комплексу та кухні з їдальнею також були відкриті для охочих зазирнути у ці приміщення. Мета – показати ці зміни, показати, що зараз армія досить добре грошове забезпечення, соціальні гарантії, також створюються умови для проживання військовослужбовців, харчування. Таке знайомство з армійською службою та побутом дають результати, переконують у частині. Вони одними із перших відправилися на схід, і ця бригада одна із найдавніших. Ну, звісно, піду служити з задоволенням, буду радий захищати нашу країну. Я готовий служити своїй батьківщині, захищати свою вітчизну. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5-й канал.